море зайшов американський ракетний есмінець, який вже неодноразово відвідував Одесу. За інформацією командування Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки в Європі і Африці, есмінець направлений зі складу 6-го флоту в Чорне море для підтримки регіональної стабільності. Це означає, що бойовий корабель, окрім патрулювання у відкритому морі, може здійснювати візити у порти країн Чорноморського регіону – України, Грузії, Туреччини, Болгарії та Румунії – для демонстрації переконливої позиції Сполучених Штатів Америки у підтримці своїх партнерів.